Привіт! В цьому відео без зайвого шуму та пилу за допомогою ось такого кулера ми зробимо інвертор повністю безшумним, тихим, придатним для роботи в квартирі або ж автобудинку. І заодно зробимо невеличку розпаковочку і огляд ось такого кулера. Я вже показував вам ось такий кулер. Як бачите, відмінність це А8, в нього 80 мм. А це малий А6, 60 мм. Товщина і в того 25 мм. І обидва моделі FLX працюють з 12 вольтами, тобто на 12 вольт. Ну, давайте ж розпакуємо і підключимо його до інвертору. Давайте ж розпакуємо і подивимось, що всередині. Ось такий має вигляд. Власне, показана схема, бачите, канали потоку повітря, тобто як це відпрацьовує. SSO2 бірін, тобто два підшипники, самостабілізуючіся осі, щось таке. Ну, щось дуже цікаве. Ну, давайте глянемо, що тут у нас. Так, комплектація схожа з А8, єдине, що просто менша коробочка. Але сподіваюся, що якість та сама, що це не підробка. Давайте подивимось на сам кулер. Так. NF-A625 FLX Noctua. DC 12 вольт. 0,96 Вт. 0,06 ампер. Вибачаюсь, 0,08 ампер. Ну і комплект. Перехідник, в кого в материнці немає для цього кулеру. От на такий роз'єм. І оце, я вже розібрався, вони однакові, ці перехідники, але їх треба підбирати. Тут стоять всередині різні резистори. Ось. І оце, тобто резисторами ви підбираєте, по суті, під будь-яку вашу материнку чи інвертор. Збільшуєте резистор, відповідно зменшуються оберти. Ну, тобто така і є так само такі амортизуючі штучки. Ось. Комплектація така сама. Ну, ходімо, поставимо його на інвертор і подивимось, як це буде працювати. Аналогічно, як я робив з 80-м кулером, я зробив із цим так само, так як я не маю оцих шинок. Можна було їх замовити на Алі, але це знов чекати місяць, поки в них там їх Новий рік пройде. Тому поки що я просто взяв і відрізав її від кулера. Потім я все одно їх докуплю, припаяю, хай будуть кулери з шинками, раптом десь знадобляться. Давайте порівняємо їх характеристики, дивіться. Оцей кулер Super Silent, тобто супер тихий, безщітковий, ну прям ідеальний. Але я вам точно кажу, що це неправда. Це найдешевший кулер, лише красива етикетка. І тут написано DC 12 вольт 0,6 ампер. Ну, я не знаю, чи це правда, але якщо правда, то тут 7,2 Вт. На цьому ж кулері бачимо, от є характеристика 0,96 Вт. Тобто це в 9 разів менше споживання в цього кулера, ніж в оригінального. Але потік повітря я перевіряв по цих дешевих кулерах і по цьому, точніше не потік повітря, а кількість обертів однаково 2000 RPM.
Який в них потік повітря, ну, вибачте, я вже не знаю, як його поміряти. Будемо ставити цей кулер безшумний, який в 9-10 разів менше споживає ще й енергії, а працює він дуже часто, якщо не завжди. Тому це ще буде економія по власному споживанню кулера. Оцей кулер, та і той так само, 80-й так само в 8-10 разів менше витрачає. Тобто вже десь економія ватт 12-15 буде, а це ого, це нормально, як для інвертора. Ну і власне ось я спаяв. Тобто я взяв з перехідника, просто їх тут купа до цього кулера. Я сумніваюся, що вони мені колись знадобляться. Тут просто різні резистори. Тобто ставиш більший резистор, перехідник такий на цей кулер, і він з меншою, тобто, потужністю працює, ще більш безшумним стає. Отут воно так і називається. Низькошумний адаптер. От. Ну, коротше, я зрізав з нього гніздо, спаяв з цим. От. І тепер просто я підключаю в це гніздо кулер. Тобто кулер новий я не потривожив. Якщо раптом мене не влаштує, тобто він не буде охолоджувати чи щось, я зможу його застосувати в своїх комп'ютерах чи серверах, десь придумаю, де застосувати. Це річ корисна. Все, піду ставити і подивимось, як воно працює. Кулер підключено, малий. Тепер ми маємо обидва кулера Noctua 80 і 60. Підключив до мережі, а також підключив навантаження, тому що писали, що тестувати треба не тільки батарею зарядку, а й навантаження, температуру перевіряти. Значить, зараз інвертор вимкнений, я його вмикаю. В навантаженні в мене підключено обігрівач. Зараз подивимось. Так. От 0. Зараз я увімкну обігрівач. Увімкнув обігрівач, пішло навантаження. Ну от 700 Вт. На повну потужність я не можу увімкнути, тому що він 1,6 кВт, тоді буду вибивати захист. Ось так буде працювати навантаження і одночасно триває зарядка батареї. Дивимось. Як бачите, шумомір знаходиться в зоні тиші і це під навантаження. Ну, різниця колосальна з цими кулерами і без. Лишилось виміряти температуру і вже зробити висновки. Ось бачимо, відбувається робота від батареї, тобто навантаження працює. Ну, по ідеї має працювати вся плата. І DC-DC перетворювач, і DC-IC перетворювач. Ну, давайте спочатку не почнемо. Тут біля цього кулера малого, з нього вилітає тепле повітря. От цей дросель завжди грівся от 70-80 градусів. Транзистори оці під цим блоком. Ну, для транзисторів це мізер. 30 градусів. 40 навіть це теж мізер.
От тільки оцей один дросель. Як грівся, так і гріється. Більше я нічого тут не знаходжу. Зазирнемо ще туди в транзистори. Тут вони по цьому блоку холодні. От без плівки зараз є можливість без плівки, дивіться. Чисто на транзистор наведено. 41 градус на транзисторі. Відповідно, радіатор гріється. 52, от 41 тут. Тобто оця частина гріється. 50 градусів це небагато. Ну, я залишу попрацювати, хай попрацюю півгодини. Тоді ще раз все це поміряємо. Можливо, якраз розпочнеться ще додаткова зарядка батареї. Батарея підрозрядилася, почався заряд. Заряджає 10-15 ампер, ну так як навантаження йде. Значить, от є. Дивіться, розпочався заряд, 19 ампер. Значить, знімаємо кришечку і знов все проміряємо. Вже 23 ампери. Ну, виставлено 40, має до 40 дійти, якщо йому вистачить потужності. Ну, загалом я вважаю експеримент цей успішно, ці кулери Noctua спрацювали. Далі буду ставити цей інвертор на будинок на колесах і далі його тестувати, буду ще знімати про нього відео, якщо раптом будуть якісь аномалії, буду про це повідомляти. Не забудьте підписатись, дуже вас прошу підписатись, тому що так працює YouTube канал. Якщо дивляться постійно і не підписуються, це відео не йде в рекомендації, відповідно мало людей його зможуть помітити.